Розказувати про те і показувати, як я вперше у своєму житті пробігла на півмарафон. Насправді я ще не знаю, чи пробігу я його, чи я фінішую, бо зараз тільки 12:30 дня, а старт буде ввечері, але я вам хочу розказати, як пройшов мій день, як я готувалася до цього, коротше, все, що я хочу вам розказати, я розкажу. І перед тим, як ми почнемо, звичайно, я вас попрошу поставити лайк уже зараз, щоб потім не забути, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і послухати оцей коротенький, але дуже важливий дисклеймер. Настюшка не є професійним тренером або якимсь там спеціалістом з будь-яких питань спорту. Вона робить просто все так, як їй подобається, і показує це вам, бо це може бути цікаво, а також вас розважати. Будь ласка, сприймайте це відео як влог, як просто день з мого життя, з яким я поділилася з вами, і не треба зі мною повторювати або якось серйозно сприймати усе, що ви побачите далі. Дякую за увагу. Хотіла вам для початку коротенько взагалі розказати, на що мені це потрібно, на що я згодилася чи вирішила взагалі бігти цей напівмарафон. Ну, по-перше, я намагаюсь бігати, мені не подобається сам процес бігу, але мені подобається сама ідея бігу. Ну і мені, в принципі, для всього, щоб мати якийсь запал, мені потрібна якась мотивація, якась мета, яку я маю досягти. Я собі зробила такий челендж, підготуватися до напівмарафону і пробігти його. Звичайно, це не та дистанція, яку ви можете пробігти з нуля. Типу, якщо ви ніколи не бігали або там мінімально бігали і хочете пробігти на півмарафон, це не дуже добра ідея. Я спортом займаюся, я бігала останні 3 роки, просто не дуже регулярно, скажімо так. Були періоди, особливо влітку, коли я могла по 3 рази на тиждень бігати або 2 рази на тиждень. Були такі періоди, коли я взагалі не бігала, особливо взимку я взагалі не бігаю. Але все одно я займаюся іншим спортом, ну, типу, у мене підготовка є. Але на півмарафон це дистанція жорстка, тому я готувалася. Як я вже сказала, я вже бігала. Особливо минулого року, коли я сюди переїхала, і за рік до цього я прям бігала нормально, виходила на хороші дистанції. І одного разу, я не пам'ятаю, в якому році, може, в 2018-му, 17-му або 16-му, ну, на 16-му точно, я пробігла 10 кілометрів на Харківському марафоні. Це була моя перша довга дистанція. Я до неї, до речі, взагалі не готувалася. Я тоді ще займалася черлідингом в універі, у мене була нормальна така підготовка. І пробігла туди 10 кілометрів, до речі, за 55 хвилин, щось таке. Тобто, ну, дуже нормально, з нормальним результатом я пробігла. Я зараз думаю, як я це зробила, бо мені зараз іноді важко з таким темпом бігти. І 3 роки підряд бігала в Харкові гонку нації. Це такий забіг з перешкодами, дуже важкий. Там фокус не на бігу, як такому, бо там всього дистанція 5 кілометрів, але за рахунок того, що там оці перешкоди, треба там якусь вагу на собі тягати, мішки з чимось, чи там пригати через якісь штуки. Нормальний забіг, я дуже сумую за ним, якщо чесно. Тут в Європі теж є такі, але мені дуже хочеться на гонку нації знову. Ну і як я готувалася цього року? Значить, я вирішила, що я буду бігти 3 місяці тому. Ні, 2 місяці тому. Я дуже спонтанно зареєструвалася, я знала про цей забіг, це на півмарафон у моєму місті в Інгольштадт. Я бігла його того року, я вам зараз даже медаль покажу. Але я бігла не повну дистанцію, ми з хлопцем бігли естафету по 10 кілометрів, тобто я бігла половинку половинки. Тому я почала готуватися десь за 2 місяці. В принципі, до цього в цьому році я ще не бігала, це були мої перші пробіжки. І моя задача була почати потихеньку виходити на об'єм бігу, щоб він був 20-25 кілометрів за тиждень. І я поступово додавала по 10% до попереднього тижня. Так радять бігуни досвідчені, а не такі, як я. Так, в принципі, я вийшла на те, що я за тиждень пробігала по 30-35 кілометрів. І, здається, 36 кілометрів – це найдовший, найбільший об'єм бігу, який я робила за тиждень. Я розумію, що моя задача на цей забіг – це просто вижити.
пробігти його з задоволенням, фінішувати, не намагатися пробігти його якось супершвидко. Я думаю, що я буду бігти десь з темпом 6.30. Я порахувала, що якщо я з цим темпом буду бігти, то маю фінішувати десь за 2 години 17 хвилин, що насправді вже дуже важко, бо тільки уявіть собі 2 години з половиною майже бігти. Під час тренувань я не робила дистанцію більше 18 кілометрів. Я пробігла 18 кілометрів минулого тижня. Я зрозуміла, що я це можу. І, в принципі, останні 3 кілометри там вже просто на заряді, на силі волі. Можна вже добігти до кінця цей 21 кілометр і 47 метрів. Це не буде, я думаю, проблемою. Ну, подивимося. Важливий під час бігу, тому я завжди намагаюся підібрати одяг, який підходить по погоді, бо у мене якісь проблеми з терморегулюванням у моєму організмі, мені завжди холодно. Але сьогодні плюс 20, і обіцяють на вечір також плюс 20, і зараз навіть ще трошки вилазить сонечко. Отже, що я вирішила? Я все одно побіжу в лосинах, Я ще не готова бігти в шортах. Я впевнена, що половина бігунів буде там вже в шортах. Це німці, вони вже на вулиці ходять в шортах. Я ще не можу, я ще морально не готова. На гору я надіну футболку, верніше майку спортивну, бо реально буде спекотно. Єдине, що я приїду туди, я буду в вітровці і просто перед стартом я її зніму. Що ще важливо знати, що хоч ми і любимо бавовну, але у цьому випадку ніякої бавовни, тільки синтетика спортивна, для того, щоб вона правильно відводила воду, бо тому що бавовна вона все в себе впитує і стає вам надмірною вагою на вас, яка вам не потрібна нести з собою цю воду. І шкарпетки у мене теж бігові, мені дуже подобаються бігові шкарпетки. Важко бігати в звичайних шкарпетках, ці якось тут правильно зроблені тканина, вони там десь ужимають, десь вони м'якенькі. Тепер щодо аксесуарів, як так можна сказати, у бігу. У мене є отака от резинка на волосся. У мене дуже багато маленьких отаких волосків, які ти біжиш, вони тобі лоскочуть обличчя, це дуже неприємно, тому я ношу таку штуку на голову, вдягаю пов'язку, щоб волосся мені не лізло в очі. От, ще в мене є така бігова сумка, якась супердешманська з якогось магазину, я не пам'ятаю, для того, щоб в неї класти телефон, бо я бігаю і слухаю музику, або слухаю подкасти. І найголовніше для бігу – це кросівки. У мене кросівки Saucony Guide 13, старі вже мені здається, Guide 16 вийшли, але вони мені дуже подобаються. І якщо чесно, я витратила на них нормально так грошей, щоб в Україні коло була, і витратила гроші, і я це дуже рекомендую, щоб мені їх підібрали. Я ходила в спеціальний магазин, на жаль, я не пам'ятаю його назву вже, в Києві. І вони підбирають кросівки, ти там біжиш на спеціальній доріжці, вони там якось фотографують твою ногу, потім ти на щось стаєш, вони дивляться, де у тебе там тиску більше. І є такий термін, як пронація стопи. У когось вона нейтральна, тобто ви біжите, у вас нога отак ровно стоїть. У мене є пронація, у мене стопа заходить всередину, тобто я біжу, у мене стопа трошки так. І от мені підібрали правильні кросівки. Прикол в тому, що, ну, по-перше, там є різні кросівки, вони різні, да, якщо ви бігаєте швидкий біг, якщо повільний біг, на якій поверхні ви бігаєте. Мені підібрали найбільш універсальні, тобто у них є оцей заворот, щоб додавати вам швидкості. Але найголовніше для мене було що? То, що отут є отака вставка пластикова, яка жорсткіша, ніж все інше. Тобто тут якась піна, а тут пластикова вставка. Для мене це дуже важливо, бо у мене тоді нога не завалюється, мені кросівки балансують, я біжу більш рівно, плюс у них жорстка п'ятка. Це теж важливо для новачків, щоб нога не йорзала туди-сюди у кросівки. Ці кросівки мої улюблені, я їх обожнюю, я в них дуже добре стала бігати, мені стало комфортніше, у мене менше болять коліна і, коротше, це дуже важлива штука. Ну що, всі вводні дані я вам розказала, тому для вас час пройде непомітно, ми з вами одягнемося, зберемося і поїдемо вже на старт. Ну все, час настав, я йду на старт. Five, four, three, two, one.
пройшов дуже легко, якщо чесно. Перші 4 кілометри я навіть не помітила, бо реально була дуже сильна підтримка від людей навколо. Взагалі не відчувала, що я біжу зараз. Але потім десь на 10-му кілометрі вже я стала відчувати, що я починаю закінчуватися. Бігти вже стало не так весело. І десь 15-го кілометра я вже взагалі не відчувала ніг. Я просто бігла на автоматі, просто тисла, це було важко. Але потім, коли я побачила фініш, я так помчалася. І це було настільки круто фінішувати. Я тоді майже не розплакалася. Я розумію, що це не супервелике досягнення, але, блін, такі емоції були. Просто подивіться на мої очі. Мені здається, я тоді ще хвилини дві відходила і не розуміла взагалі, що відбувається. Але потім, тільки після фінішу, до мене дійшла біль. Ну і, власне, ця біль і досі зі мною, але це не важливо. Не можу сказати, що хочу зробити це ще раз, але я думаю, це нормально. Пройде час, і я знову захочу. Ось така медалька. Цього року вони впихнули логотип головного партнера прямо на медальку. Я не дуже це люблю, якщо чесно. Але, мабуть, вони їм багато грошей заплатили за це. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, якщо ви бігаєте. Поділіться своїми враженнями від цього забігу, який вам я сьогодні показала. Не забувайте ставити лайки, ще раз нагадаю, підписуватися, ну все як завжди. І зовсім скоро побачимося в наступних відео. Всім па-па!